Доброго дня, шановні слухачі. Продовжуючи задану тематику, буду говорити вже про так звану легалізацію медвиробів, тобто допуск медичних виробів на ринок України. І було б доречно зазначити, враховуючи коментар залу в попередніх сесій, таку трошки ретроспективу. Більше 15 років ринок медичних виробів працював з так званою процедурою державної реєстрації медичних виробів. Була чинна на той момент така постанова 1497. Ось Держекслужба проводила відповідні процедури. Медичні вироби допускались на ринок України, вводились в обіг, вироблялись, продавались, реалізовувались. Близько 8 років тому почався процес переходу від однієї процедури до іншої. Так звана процедура оцінки відповідності. Тобто включилось механізм технічного регулювання ринку медичних виробів і відповідно з'явилися нові правила гри. Як я вже зазначила, близько 8 років ринок перебуває в темі. Що стосується актів, які регламентують, можна зазначити, що в 2008 році були перші версії технічних регламентів, які говорили про те, яким чином буде вводитися в обіг нова продукція, медичні вироби, які не зареєстровані та в подальшому будуть вводитися в Україну. Вони були добровільні, тобто не є обов'язковими, і вони були розроблені не на основі європейських актів. Ситуація дещо змінилась в 2013 році. Наприкінці року були прийняті нові технічні регламенти. Зазначу відразу, що технічний регламент це на сьогоднішній день в Україні це є найвищий акт, нормативно-правовий акт, який має найвищу юридичну силу на ринку медичних виробів. Тобто в нас немає профільного закону, в нас немає там інших документів. У нас є три постанови Кабміну, якими затверджені три технічні регламенти. Це медичні вироби інвітро та вироби, які імплантуються. На сьогоднішній день з'явився ще 4-й технічний регламент, але про нього трішки пізніше в своєму спічі. Ці технічні регламенти вони були розроблені на основі європейських директив, які діють в Європі вже близько 20 років. Цей процес був планомірний, пов'язаний з європейським курсом, з євроінтеграцією України до Європейського Союзу та переймання правил, які діють в країнах-членах ЄС. Процедура затягнулась 2013 року по сьогодні. Ось були певні перехідні періоди, тобто технічні регламенти стали обов'язковими в 2015 році, і на сьогоднішній день в нас є така дата, чим ми її називаємо на ринку, це дата 1 липня 2017 року. До цієї дати медичні вироби можуть вводитися в обіг, надаватися на ринку, продаватися, реалізовуватися, вироблятися на підставі чинного свідоцтва про державну реєстрацію, яке було отримано по старій процедурі. Після цієї дати повністю переходимо на нові правила, тобто медичні вироби нові, раніше не зареєстровані, всі інші можна буде вводити в ринок тільки на підставі оцінки відповідності. Оцінка відповідності – це досить складний процес, про який розповість моя колега Тетяна Пазерська, не буду збирати час на це питання. Однак ця процедура, по суті, надає дозвіл для допуску медичних виробів на ринок України. На сьогоднішній день таким допуском займаються уповноважені акредитовані органи з оцінки відповідності. Їх на сьогодні є 12, які акредитовані Національним агентством з акредитації України та Міністерством економічного розвитку і торгівлі України. Тобто, якщо раніше допуском займалась Держлікслужба, на сьогоднішній день цим займаються інші органи. Держлікслужба під час технічного регулювання є органом ринкового нагляду, тобто вона є контролюючим, наглядаючим органом за діяльністю цих операторів ринку та органів з оцінки відповідності. З моменту, з 1.07.2017 року, медичні вироби можуть знаходитися в обігу, вводитися виключно на підставі свідоцтва, декларації про відповідність та сертифікацію про відповідність. Ось, свідоцтво про державну реєстрацію можливо підкладати під медичний вироб для реалізації протягом 5 років медичних виробів. Тобто, якщо до 1.07.2017 року ви ввезли в Україну медичні вироби по свідоцтву, ваші вироби можуть продаватися в аптеках, в інших точках продажу ще на підставі свідоцтва про державну реєстрацію. Але не більше 5 років з дати введення в обіг. Але якщо медичний виріб при цьому має менший термін придатності, тобто, наприклад, не 5, а 3 роки, то до моменту закінчення терміну придатності. Я говорила про
ще один технічний регламент. 13 січня 2016 року Кабмін прийняв технічний регламент так званих засобів, законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки. Судячи з назви, в принципі, немає таких пересторог, що в цьому регламенті також виявились медичні вироби. Є перелік, на який розповсюджується цей технічний регламент, він включає 77 позицій. І серед цих позицій є такі медичні вироби, як тонометри, термометри, прилади для ультразвукової діагностики, аналізатори медичного призначення, а також монітори пацієнта та інша медична техніка, так звана. Цей технічний регламент не має абсолютно ніяких перехідних періодів, він став обов'язковим з 4 вересня. І, по суті, оператори, які підпали під його дію, повинні для того, щоб проводити свою діяльність, мати ще документи дозвільні на проходження цього технічного регламенту. На сьогоднішній момент є досить багато питань і відповідей, в тому числі до органу, який, по суті, ініціював створення розробку цього технічного регламенту. Варто зазначити, що він розроблений не на підставі абсолютно якогось європейського досвіду, тобто не директива була в основі, а якісь інші локальні нормативні акти, це виключно особливість нашого національного законодавства. Процедура повністю дублює ті процедури, які є в регламентах, що стосуються виключно медичних виробів. Тобто на сьогоднішній день є такий стан в операторів ринку, на яких поширюється цей регламент. Що ж робити на сьогоднішній момент, як продавати легально, нелегально, оскільки є ще один з боку технічний регламент. Це є дійсно велика проблема. І на сьогодні створена робоча група при Міністерстві економіки, до якої також увійшла асоціація наша. Ми от найближчої п'ятниці будемо збиратися і обговорювати, як же все-таки вирівняти цю ситуацію, оскільки на етапі, коли розробляється цей документ, не МОЗ, не Держексурба не брали участь в розробці. Тобто, по суті, медична спільнота фармацевтична, вона не була включена до цього процесу. І наша задача як асоціації все ж таки досягти того, щоб медичні вироби були виключені з-під дії цього нового регламенту, який абсолютно дублює функції. Тобто є додатковим бар'єром для провадження діяльності операторів на території України. Ще про одну проблему скажу, яка стосується митного оформлення. Ця проблема почала так активно сигнали від наших операторів ринку надходити. Вона стосується висновків ЦЕС, Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. На митниці митники почали масово вимагати на кожен виріб висновок ЦЕС. Не дивлячись на те, що відповідно до постанови 1031 медичні вироби, по суті, які легалізовані в Україні, там формулювання була зареєстровані, не підлягають обов'язковій експертизі. Але враховуючи те, що в нас було оновлення законодавства і перехід від державної реєстрації до оцінки відповідності, це законодавство допуск медвиробів не було оновлено своєчасно. І тепер виникла колізія, коли, по суті, медвироби не повинні мати висновок ЦЕС, але якщо почитати уважно документ, там зазначено, що це розповсюджується тільки на ті вироби, які зареєстровані в Україні. Тобто, якщо ви йдете по новій європейській процедурі оцінці відповідності, ви, по суті, не підпадаєте під це. Пільгу, так би мовити, ви повинні ще мати на руках висновок ЦЕС. На сьогодні асоціація також активно займається приведенням у відповідність до нового законодавства цієї постанови 1031. У нас є вже підтримка з боку Державної фіскальної служби, також Міністерства аграрної політики і продовольства, оскільки це їхня курація цього питання. І сподіваємося, що нам вдасться врегулювати питання саме висновків ЦЕС і домогтися того, щоб висновки не вимагались масово на всі медичні вироби. Ось також зазначу, що досить великою проблемою є те, що на сьогодні в медичних виробах в сфері застосування тих регламентів немає так званих методичних рекомендацій, простих звичайних роз'яснень установленої практики, як це відбувається, які документи є обов'язковими для медичних виробів в аптеці, наприклад, в інших закладах. Тобто є певні напрацювання, але вони не закріплені ніяким нормативно-правовим актом під законом. Тому ми також досить давно вже ініціювали, продовжуємо займатися в плані розробки конкретного такого посібничка, так званих методичних рекомендацій, які повинні бути затверджені наказом МОЗ України. Ми спільно з МОЗ вже провели ряд зустрічей і займаємося написанням, де будуть чітко прописані правила, як це відбувається. Тобто те, що не врегульовано регламентами, воно буде більш мати таку практичне застосування. Методи рекомендацій не будуть обов'язковими до застосування, але виключно матимуть рекомендаційний характер. Мені колеги підказують, що треба передавати слово колезі Тетяні Пазерській, і вона розповість про ще одну таку опцію асоціації, як
можливо, спрощення процедури переходу на нові правила, яка сфокусована на, можливо, укладанні певних угод про визнання між європейськими органами оцінки відповідності і нашими національними нотифікованими органами оцінки відповідності, оскільки досить багато операторів ринку, вони є імпортерами, вони мають зареєстровані легалізовані вироби в Європі, вони мають маркування CE, так зване. Тобто як спростити, як здешевити доступ до виробів на територію України, також є великим і важливим питанням, яке треба робити. Тетяна продовжить, я тоді так же плавно перейшла до іншого доповідача, колеги. Да, я дякую.